У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід поліцейському з Олександрії. Йому 29 років. Підозрюють у хабарництві, каже прокурор Денис Литвиненко. У вигляді щомісячного надання 5 тисяч гривень за неперешкоджання законній господарській діяльності у вигляді торгівлі тютюновими виробами. Перша частина отримана у вигляді 5 тисяч гривень та друга частина неправомірної вигоди отримана у вигляді 15 тисяч гривень. Затримано особу під час одержання другої частини неправомірної вигоди. Підозрюваний Євгеній попросив не показувати його обличчя та не називати прізвище. Вам кваліфіковують саме третю частину статті 368 у зв'язку з тим, що слідчий вбачає там ознаки змагання. Підозрюваний каже, провину визнає частково. Я вину свою визнаю в тому, що я взяв неправомірну вигоду, але в тому, що там було якесь вимагання чи вказана була конкретна вимагання конкретної суми коштів. Це його не. Прокурор просив на час досудового розслідування для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою. З метою уникнення кримінальної відповідальності підозрюваний може переховуватися. Існує ризик незаконного впливу підозрюваного на свідків та експертів у цьому кримінальному провадженні та перешкоджання кримінальному провадженню. В ході проведення обшуку та освідування були вилучені грошові кошти, які світилися жовто-зеленим кольором. Звертаю увагу, що руки і одяг в ході проведення обшуку також сяяли яскраво жовто-зеленим кольором, але потім в ході вже допиту в якості підозрюваного відмовився, скориставши своїм законним правом, і свідчення не надав. Підозрюваний просив домашній арешт. Під час проведення обшуку та під час особистого огляду, під час мого затримання, я особисто видав речові докази, надав мобільний телефон, надав пароль мобільного телефону, тому я хочу посприяти слідству і ніяким чином я не намагаюся там втікати там чи будь-яким чином впливати на свідків. Сторона захисту повністю заперечує щодо задоволення клопотання слідчого і прокурора про обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Так як ми вважаємо, що саме повідомлення про підозру недостатньо обґрунтовано. Немає доказів того, що підозрюваний дійсно вимагав у свідка. У зв'язку з цим невірно зазначена саме кваліфікація кримінального правопорушення. Суддя Євген Завгородній обрав для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів з можливістю внести 187 тисяч застави. Потому у суді розглянули клопотання прокурора про відсторонення підозрюваного від посади заступника начальника сектору дільничних офіцерів поліції. Адвокат та підозрюваний не заперечували. Суддя ухвалив рішення відсторонити підозрюваного від посади на 60 днів. Чи вноситимуть заставу та чи подаватимуть апеляцію, ще не визначились, сказав адвокат. Ми поспілкуємося з клієнтом, визначимось, потім щось буде відомо. За словами прокурора, в разі доведення вини підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.